Привіт, друзі! Сьогодні на наших лісових гостинцях знову бризольки. Як і обіцяла, ще один варіант начинки. Пиріжечки більш бюджетні, але не менш смачні. У мене тут пачечка бризольок, їх там 20 штук. Картопляне пюре в мене залишилося з обіду і використовую печіночку, потерла її на терточці. Попередньо відварила у підсоленій водичці зі спеціями. Можна, звичайно, печінку перекрутити через м'ясорубку, але я зробила ось так. Тепер ретельно перемішую печінку разом з картопляним пюре. Можна спеціально відварити картопельку, а можна ось так, як я, використати ту, що залишилася. І підсмажила на сковорідочці одну цибулинку. Тепер підсолюю, в мене тут сіль з перчиком. І ретельно все перемішую. Ось таку начинку картоплі з печінкою, з цибулькою дуже смачно використовувати і в звичайних пиріжках, а не ось таких лінивих, як у мене сьогодні. Або, наприклад, у варениках також виходять дуже смачно зі шкварочками, те, що треба. Далі схема стандартна і дуже проста. Вибиваю 3 яєчка у мисочку. Сіль з перчиком сюди додаю. Яєчка збиваю, можна вилочкою, я роблю це з вінчиком. Ось приблизно десь ось так, щоб не тягнулися вже яєчка. Тепер сковорідку на плиту. Розігріваю її, трішки соняшникової олії. Тепер викладаю начиночку на одну вафельку. Страва виходить дуже швидка, відносно недорого і дуже смачно. Дітки полюбляють, ось так розхапають, перекусити між обідом та вечерею, а можна і на вечерю. Можна салатик ще додати якийсь. І такі пиріжечки виходять. В попередньому відео під коментарями зустрічала питання, де можна придбати ось такі вафельки. Чесно скажу, друзі, у нас в райцентрі прямо в кожному магазині вони продаються. Взагалі немає дефіциту. Ну і ось так занурила в яєчко і на сковорідку. Так як відбивні жарити зазвичай. Стандартна схема. Підрум'янились і на другу сторону. Сильно засмажувати не треба, адже у нас вже там майже все готово. Яєчко, щоб підсмажилось. І ось ціла тарілочка вийшла таких смачних бризольок-пиріжечків. Дивіться, які вони м'якесенькі, смачні. Мені більше подобається в теплому або ще навіть в гарячому стані. І ось так ми дуже любимо з домашньою аджикою. Чомусь саме з цим соусом пасують найкраще. Готуйте з задоволенням і до зустрічі!